Мандіса, француз за походженням, закохавшись в українку, полюбив дуже і Україну. Ми дуже раді вітати вас в нашому місті Золочеві і на нашій золочівській сцені. Дякую. Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від сьогоднішнього концерту і від нашої публіки? You know, I don't expect about nothing. Справді я багато не очікую. But I'm really happy to be in Zolochiv. Але я дуже щасливий бути у Золочеві. I walk yesterday and today in your city. Я прогулювався вчора по вашому місту і сьогодні. Це дуже гарно. Ви ще вчора приїхали? Так, вчора так. Відомо, що вас в Україну привело кохання. Так. Розкажіть, будь ласка, трошки про свою сім'ю. In fact, I met my wife because my friend it's Я познайомився зі своєю дружиною, тому що мій друг, він художник. And in fact, I just see her portrait on Facebook. І я побачив її портрет у Фейсбуці. But with her photo also. Також і фото. And I write for her, do you want to be my wife? І я тоді написав їй, хочеш чи ти бути моєю дружиною? And after one month, she came in Paris. І після одного місяця вона прилетіла до Парижу. And we don't leave each other until that moment. І ми не розставалися досі. З того моменту. А це було по інтернету спочатку, так? I think it's not the question of internet or something like that. It's a question of life. Це не питання інтернету або чогось іншого, це питання життя. Моя перша пісня про тещу. Чи правда, що теща є вашим продюсером? You have song about Tesha. Tesha is your producer? She's 50% my producer. Вона мій продюсер і має долю 50%. I'm also my producer. Я також свій продюсер, але останні 50%. But Tosha, she gave me the energy for continue. Вона постійно дає мені енергію для продовження. You know, like artist, sometimes you have moments, it's difficult to continue and to always create new project. Дуже важко артистам іноді продовжувати далі і мати на це енергію. And in fact, my Tosha like my mother. Моя теща для мене як моя матір. А ти повернувшись, бо зола до болю зі мною, зі мною. Твоя, любов моя, а
що для тебе і я. Чому ви почали співати українською? Тому що українську мову – це дуже-дуже гарно, як карамель для мене. На якому рівні розмовна мова? On the if you have like a 5 level? Якщо мати 5 рівнів? I'm on the level number 4. Я на рівні 4, але це з кінця. But when I will come back for my another concert? Але коли я повертаюся до концертів? I will speak with you only in Ukrainian. Я буду вже розмовляти українською. Це про наступний тур, він каже. У наступному турі він готується розмовляти тільки українською. Зараз у нас йде війна, і чи є у вас пісні такі патріотичні, що надихають наших воїнів, захисників? In fact, I you know, for me I'm like a liberal patriot. Я дуже ліберальний патріот. I'm not like a crazy patriot. Я не трішечки такий воїнський. For me all that, you know, I sing song Вирушали хлопці. У мене є така пісня, як «Вирушали хлопці». «Люлей, люлей», «А ла гер ком а ла гер». And in fact, it's that song explain one story. Ці пісні, котрі я перерахував, вони розповідають одну велику історію. And they explain story about Ukraine. І вони розповідають історію про Україну. Це народні пісні. And I'm absolutely touching about the situation of Ukraine, because anyone don't love Ukraine like me, I love Ukraine. Я дуже зворушений ситуацією, котра зараз в Україні, тому що я дуже полюбляю Україну, як ніхто інший. And for me it's important to speak about situation of Ukraine. І для мене дуже важливо розповідати на весь світ, що трапляється в Україні зараз. And it's not a question of positive or negative. І це не питання позитивних речей або негативних. I think that singer who have a voice must to show what happened. І я вважаю, що кожен співак або публічна людина має говорити про те, що бачить. And for that I have like a little block patriotic. І в мене є такий маленький патріотичний блок. Ваша улюблена пісня? Квітка душа Ніна Матвієнко. І журавлів. Зараз я слухаю журавлів і архаркіс дуже багатий раз, ну, як? Багато разів, так. О, а ваш улюблений артист? Моя теща. Тому що вона артистка, як ніхто теж. Seriously, it's I love it's not my favorite artist, but I have a big respect for Oleg Vinik. Це не можна сказати, що найбільш улюблений артист, але я дуже поважаю Олега Вінника. And my favorite singer it's probably Олег Скрипка. І якщо казати о улюбленішому серед усіх, то це Олег Скрипка. Чому душа бентежиться, молю тебе. Що б ви хотіли побажати глядачам zolochev.net? I wish for zolochev people just a big happiness. Я хочу побажати усім мешканцям міста великого щастя. Listen good music and right artists. Слухати правильних артистів і гарну музику. I wish peace and love in your heart. Я бажаю любви та миру. In your heart, and to love your country, because right now Ukraine needs the most cool people. І полюбляти свою країну, тому що у Україні найкращі люди у світі. Ми бажаємо вам гарного виступу і задоволення від концерту. Дуже дякую. Дуже дякую. Дівчата, ви сьогодні прийшли на концерт Поля Манондіза. Що вам відомо про нього? Поль Манондіз – це французький співак. Він
повністю всім серцем закоханий у свою жінку та Україну. Він приїхав сюди, щоб подарувати нам свої чудові пісні, щоб більше людей знало про нього. В нього надзвичайно чудовий голос, надзвичайно чудові пісні. Він хоче дарувати їх для всієї України. Його пісні є дуже душевними, радісними, деколи захоплюють дух. У мене є багато його фанатів з мого кругу, і також я так вважаюся його фанаткою. Зробила з ним фото, він надзвичайна людина, і він дуже радісний, життєцікава людина. Ми сьогодні його побачила вперше і послухала його пісні, вони дуже-дуже класні, я би хотіла їх надалі слухати, захоплюватися його творчістю, і він класний.